15 квітня Симоненка Купчинського, частково 15 квітня Сахарова. Довелося припиняти постачати надранок, тому ми вибачаємося, що не могли попередити людей завчасно. Працівники водоканалу старалися виконати роботи без прикриття цієї лінії, але, на жаль, цього не вдалося. Аварію ліквідовували усі вихідні, не припиняючи роботу навіть уночі. Уже в ніч на 29 квітня аварію ліквідували і відновили повноцінне водопостачання.